Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін і міністр оборони України Рустем Умєров під час телефонної розмови обговорили планування наступного засідання контактної групи з питань оборони України. Зазначається, що Умєров і Остін обговорили останні події на полі бою і безпекову допомогу для України з боку Сполучених Штатів. Міністр Остін, як ідеться на сайті Пентагону, поінформував міністра Умєрова про безпекову допомогу Сполучених Штатів. Спрямовано на забезпечення можливостей необхідних Україні для боротьби з російською агресією, вони також обговорили планування наступного засідання контактної групи з питань оборони України і подальшу потужну підтримку України з боку міжнародних партнерів. Обидва лідери. Очільники міністерства оборони пообіцяли залишатися у тісному контакті для координації подальших дій. Тим часом єврокомісар з питання оборони і космосу Андрій Скубілюс хоче, щоб у наступному семирічному бюджеті Європейського союзу на оборону було виділено приблизно 100 Мільярдів євро у нинішньому семирічному бюджеті ЄС, який перевищує один трильйон євро, на оборону виділено лише 10 мільярдів відновлення оборонної промисловості Європейського союзу після десятиліть занепаду, як каже Кубілюс, після холодної війни потребуватиме дуже багато грошей. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн говорила про потребу збільшення європейських витрат на оборону ще на 500 мільярдів євро протягом наступного десятиліття, тому що дуже важливо. Посилювати свою оборону перед обличчям російської е, агресії, знайти ці гроші, каже Кубілюс, буде непросто, але без них усі оборонні плани залишаються. Теоретичними нові гроші можуть надійти від збільшення бюджету європейського союзу, випуску спільних боргових зобов'язань і пом'якшення правил для таких інституцій, як Європейський інвестиційний банк. Кубілюс запропонував європейському союзу переглянути свої фіскальні правила, коли йдеться про витрати на оборону. Наразі європейський союз обмежує країни-члени до бюджетного дефіциту не більше 3% ВВП і державного боргу не більше 60% ВВП. Раніше Кубілюс заявляв. Що Європейський Союз потребує великого вибуху, так званого в контексті оборонних витрат і політики, аби бути з аби бути готовими до будь-яких загроз і в першу чергу до будь-яких загроз з боку Російської Федерації. Чому це важливо? Тому що, наприклад, нідерландське видання НОС повідомляє, що 43 річного громадянина Росії, колишнього співробітника нідерландської компанії АСМЛ, звинувачують у крадіжці технологій та порушенні санкційного законодавства, ім'я затриманого. Поки що не розголошується. За даними слідства, чоловіка підозрюють у країжці документів із технологічними посібниками, які стосуються виробництва мікрочіпів. Ці дані за версією слідства могли допомогти розвитку російської напівпровідникової промисловості. Стверджується, що з 2015 року він працював інженером у кількох нідерландських компаніях із виробництва чіпів, зокрема в компанії ASML – Це світовий лідер. Напівпровідникового обладнання для створення мікрочіпів. Росіяни також співпрацювали. Росіянин він точніше один. Росіянин також співпрацював із іншими компаніями, зокрема МАПЕР, яка тепер належить російському виробнику військових безпілотників Астрон. Оцей МАПЕР і Астрон підпадають під санкції Сполучених Штатів, що означає, що торгівля із цими компаніями заборонена. За даними спецслужб, інженер брав участь у схемі, яка допомагала Російській Федерації обходити санкції, за що отримав як винагороду. Кілька десятків тисяч євро невідомо правда з якого року, але от повідомляє слідство, що працював він в такому режимі з 2015 тисячі п'ятнадцятого. підтверджує факт крадіжки технологій і співпрацює з правоохоронними органами, щоб довести цю справу загалом до кінця. Викрадена інформація серед іншого допомогла би російському виробництву. Мікросхем. Чоловік досі перебуває в Нідерландах, перебуває під вартою 9 грудня. Суд у Роттердамі, тобто сьогодні, має обрати для нього запобіжний захід. Тим часом новообраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп допустив, що американську допомогу Україні може бути зменшено після того, як він вступить на посаду 20 січня. Про це Дональд Трамп заявив в інтерв'ю NBC News. Це інтерв'ю стало першим після його перемоги. На президентських виборах, у відповідь на пряме запитання журналістки, чи повинна Україна готуватися до зменшення допомоги США, коли президент Трамп повернеться до Білого Дому, він відповів, що можливо, а вже ж на зауваження журналістки, що Трамп обіц... Трамп обіцяв завершити війну між Росією та Україною за 24 години, і навіть ще до того, як офіційно стане президентом. Він відповів: Я намагаюсь. Трамп також сказав, що не спілкувався із главою Кремля Владіміром Путіним після перемоги на виборах, але потім швидко уточнив, що не говорив з ним нещодавно. На уточнюючи питання, чи говорив він. Із диктатором після виборів Трамп відмовився відповідати, пояснивши, що не хоче підірвати переговори. Трамп також сказав, що кількість жертв з обох боків протистояння іде на сотні тисяч людей, і що цієї війни не повинно було трапитися. Зрештою, це теза, яку він повторює постійно. До виборів у листопаді Трамп критикував адміністрацію Байдена за занадто великі витрати на підтримку України, але також за те, що його адміністрація не змогла зупинити російську українську. Війну після перемоги Трамп практично не говорив про те, якою може бути політика його адміністрації щодо російсько-української війни, але неодноразово заявляв, що війну потрібно закінчити і що він може зробити це за 24 години. Зрештою, його команда почала розробляти і представляти різноманітні плани закінчення цієї війни в неділю. Трамп після зустрічі з Володимиром Зеленським в Парижі на тлі падіння режиму Башара Асада в Сирії заявив про бажання Києва укласти угоду про зупинку війни. але… Видання повідомляло про те, що Трамп не хотів говорити із українським президентом натомість погодився на пропозицію президента Франції Еммануеля Макрона, і тільки через те, начебто, ця зустріч і відбулася. Зеленський же після зустрічі е наголосив, що ми всі хочемо завершити цю війну якнайшвидше і справедливо. Тож він також наполягав на дієвих гарантіях миру для України. У тому ж інтерв'ю для CBS News Трамп оголосив про намір скасувати громадянство за правом народження, передбачене 14 чотирнадцятою поправкою до конституції. Конституції сполучених штатів і планує він це зробити у перший же день свого президентства. Трамп наголосив, що для реалізації ідеї може знадобитися змінити конституцію США, ймовірно, через звернення до американського народу, бо тільки так це можна зробити. Він висловив невдоволення нинішньою системою громадянства за правом народження, назвавши її смішною. Трамп зазначив, що така практика існує лише у сполучених штатах, ігноруючи насправді приклади інших країн, таких як Канада, до прикладу, чи Бразилія, каже: ми повинні покласти цьому край на питання, як саме. Він планує змінити законодавство, бо це право закріплене в 14-й поправці до конституції. Трамп відповів, що збирався зробити це через виконавчу владу. Він розповів, що під час свого попереднього президентського терміну не встиг реалізувати цю ініціативу через пандемію COVID-19. Трамп торкнувся питання також так званих мрійників. Це мігранти, які приїхали до США у дитячому віці. Він висловив готовність співпрацювати з демократами для пошуку компромісу. Щодо їхнього статусу, каже, ми повинні щось робити з мрійниками. Вони стали успішними, мають роботу або навіть свій бізнес. Нам доведеться щось із цим зробити. Чотирнадцята поправка, яку збирається скасувати Дональд Трамп, ратифікована у 1868 році. Вона гарантує громадянство усім, хто народився на території США для її зміни, тобто зміни цієї поправки а а відповідної зміни конституції, необхідна згода трьох чвертей штатів. Тому поки що не ясно, як Трамп збирається е, досягнути цієї згоди, щоб, зрештою повпливати на зміну конституції, тому що все, що стосується американських прав, прав американських громадян, зміни конституції дуже болісно і дуже ревно сприймається американськими громадянами. І Якщо Дональд Трамп е, здобув першість під час виборів президента у більшості штатів, то це не означає, що більшість штатів підтримують зміни до. Конституції, принаймні, от стосовно у цьому питанні. Але зрештою, це покаже лише час, тому що Дональда Трампа мають інавгурувати як президента офіційно сполучених штатів уже 20 січня, тобто цей термін не за горами, і на порядку денному першочергово в Дональда Трампа не вирішення російсько-української війни, не врегулювання ситуації складної на близькому сході, не вирішення питань, наприклад, в індотихоокеанському регіоні, а вирішення питання мігрантів, про яке він говорить. Постійно і має намір зробити це через воєнний стан, в тому числі через надзвичайний стан, перепрошую в перший же день свого президентства. Тому залишається хіба що спостерігати за тим, як розвиватимуться ці події на цьому фоні. Аналітики ІСВ повідомляють, що втрата військових баз у Сирії може серйозно підірвати здатність Кремля здійснювати операції в Африці. Це послабить позиції Росії в Лівії. І в країнах на південь від Сахари, а також поставить під сумнів вплив Росії на африканські авторитарні режими. Російська військово-морська база в Тартусі забезпечувала логістичну підтримку для операцій Кремля на африканському континенті. Аналітики інституту вивчення війни стверджують, що Перепрошую, що її втрата порушить ротацію особового складу, поповнення запасів і відповідно здатність Росії практикувати і показувати свою військову силу у цілому регіоні, особливо. Це стосуватиметься операцій у Лівії і країнах Африки на південь від Сахари, де Росія прагне все ще зберегти свій вплив. Намагаючись компенсувати ці втрати, Кремль може посилити присутність у Лівії чи в Судані, але відсутність офіційних угод із цими країнами і слабка інфраструктура ускладнюють такі плани, тому що розбудова нової бази це час, це гроші. І це суттєві витрати, які Росія поки що собі принаймні дозволити не може. Крах режиму Асада, як підсумовують аналітики ІСВ, і нездатність Росії його зберегти, завдасть значної шкоди глобальному іміджу Росії як надійного союзника. А також поставить під питання її вплив на африканських авторитарних режимах, яких Росія прагне підтримувати як і свою ширшу геополітичну мету, а це позиціонувати себе як глобальну наддержаву. з втратою бас це все принаймні поки що. Скасовується і відходить на задній план.